одна з найкращих країн Європи, яку постійно плутають з Австралією. Батьківщина Моцарта та усім відомого термінатора. Прекрасна Австрія. Наш сьогоднішній герой – Олександр. Він проживає у самому серці країни – у Відні. Доброго дня. Мене звати Олександр. Я з міста Ужгорода і вже третій рік живу в Австрії. В країні він достатньо довго, тому знає багато її секретів і відкриває їх у своєму телеграм-каналі. Сьогодні Олександр розкаже, хто і скільки заробляє в Австрії, чому людина з офіційною річною зарплатнею 317 тисяч євро на руки утримує лише половину. І що таке автомати для пошуку роботи. Австрія – країна-ідеалістка. І якщо порівняти її з жінкою, то вона і гарна, і розумна, і добра одночасно. А ще вона щедра, адже високі австрійські зарплати – це не черговий стереотип про заможну Європу. Наприклад, річний дохід медсестри тут приблизно 22-23 тисячі євро. А це майже 700 тисяч гривень на рік або майже 60 тисяч гривень на місяць. І це сума вже після сплати податків. А от податки – це ложка дьогтю в діжці австрійських зарплат. Чим більше тобі платять, тим більше ти повинен віддати державі. Іноді це навіть половина зарплатні. І це ми про податок. І він може бути від нуля до 55%. От, ну, це якщо ви заробляєте до 11 тисяч євро в рік, а 55, якщо ви заробляєте мільйон і більше. От бундесканцлер чистими отримує 177 тисяч євро в рік, а до податків ця сума 317 тисяч. 317 тисяч євро нараховують в Австрії не всім. Якщо бундесканцлер, це як в нас прем'єр-міністр, має дуже високу зарплату за свою дуже високу посаду, то, наприклад, поліцейському заплатять в 4 рази менше. Після того, як з його зарплатні вирахують всі податки, він отримає 40-46 тисяч євро на рік. Але це все одно доволі багато. Наприклад, вдвічі більше, ніж у тутешньої медсестри. Потрапити на службу до лав австрійської поліції, каже Олександр, може далеко не кожен. Для цього а. потрібно народитися в Австрії і Б – успішно пройти курс молодого і витривалого бійця. Наприклад, в місті Зальцбург зараз не вистачає 120 поліцейських. В них не добір, в них не вистачає людей, вони не будуть брати когось, якщо він не підходить тим стандартам. Як не дивно, до інших австрійських супергероїв, до пожежних, вимоги не такі суворі. Рятувати місто від вогню можуть навіть програмісти. Достатньо прийти в пожежну і сказати, що хочеш працювати на благо австрійського народу. Там проведуть спеціальні тренінги та проекзаменують, чи засвоїв теорію, чи готовий фізично до складної і небезпечної роботи. Практично немає пожежників, які працюють на ставку. Тут пожежники – це фактично волонтери. Рятувати життя в кареті швидкої теж може людина, в якої немає спеціальної медичної освіти, але є добре серце. Але якщо є бажання поволонтерити, зробити щось корисне для своєї громади, в якій живеш, є така можливість. На відміну від України, рівень безробіття в Австрії не такий високий. Але своєрідні центри зайнятості там теж є. Втім, знову ж таки, на відміну від України, аби стати на біржу в Австрії, вам не треба штовхатися під кабінетами. От хвилин 15-20 ви здаєте свій пакет документів і до 6 тижнів триває їх розгляд. Навіть якщо безробітний забув якийсь папірець, додому за ним його не відправлять. Надрукувати, скачати, скопіювати – все можна на місці, де є і комп'ютери, і принтери на всіх. А ще там є так звані автомати для пошуку роботи. Схожі вони на автомати з продажу квитків на громадський транспорт. На сенсорному екрані треба обрати регіон, вказати освіту і спеціальність, після чого на екрані з'являться вакансії. Така собі газета оголошень в електронному вигляді. Австрія – це країна, де дитяча мрія стати пожежним може здійснитися навіть якщо батьки віддали вчитися на економіста. Тому, хто уявляє себе в поліцейській формі, доведеться складніше. Бо окрім сміливості і фізичної підготовки, йому треба мати ще й паспорт, де місцем народження вказана Австрія.